Добрий день, програма «Це розкіш» в ефірі Радіо НВ. Говоримо про дороге, коштовне, чому люди це купують, навіщо стільки витрачають, кому воно потрібно. Василіса Фролова. І Олексій Тарасов, як завжди в студії. Дівчинка-повітряна кулька. І її супутник у мікрофона. І гость тут, але який, скажемо, зараз згодом. Говоримо про розкіш, і так дивно, що стільки програми все вже підготували і говорили про все. Все ж таки більш за все за жіночі якісь забаганки, а про авто жодної програми в нас не було. А для деяких чоловіків це взагалі головна розкіш. А не засіб пересування. Але ми почнемо трошки ми почнемо з лакшері новин. Попередню нашу програму ми присвятили діджитал детоксу. Угу. Тобто До речі, тоді відмовилася в неділю і взагалі була без інтернету. Дуже всім раджу. Але наша постійна слухачка Памела Андерсон, вона відмовилася взагалі від соцмереж. Вона сказала, що вона хоче бути щасливою. Ми розуміємо, що це після того, як вона послухала нашу програму. І ще є дуже радісна лакшері новина. Якщо про вам цікаво, все ж таки прикраси Ван Кліф і Наплс, про яких ми також говорили колись. Зараз відкрилася виставка в Національному художньому музеї, яка присвячена виключно цим прикрасам, цим коштовним прикрасам, діамантам Ван Кліф і Наплс. Там 20-ті роки, 30-ті, 40-ві, 50-ті. Завітайте, якщо цікаво. Що там носила Елізабет Тейлор, ви також побачите. Але, так, сьогодні наша тема, ми хочемо говорити про статусні люксові авто. Ми для себе означили насправді 4 бренди, такі типу хрестоматійні, так? Ламборгіні, Феррарі італійці, Бентлі та Роллс-Ройс британці. З нами в студії автомобільний експерт Олексій Мочанов. Олексій, доброго дня, дякую, що ви з нами. Здравствуйте. Ми хочемо, знаєте що, насправді ми хотіли, ну, в контексті того, що з ковід, криза нібито, хотіли поговорити про те, як ці люксові автомобілі, бренди, як вони виживають, а насправді виявилося, що в них рекордні продажі. Що взагалі відбувається? Це чому? Ну, ярмарка тщеславия человеческая непобедима, неистребима, и, собственно, из тех брендов, которые вы назвали, конечно, Rolls-Royce и Bentley – это крутые тачки, Lamborghini, Ferrari, в принципе, тоже, но по-настоящему крутые. Я все время когда-то работал на одного из олигархов, находя для него там всевозможные крутые вещи, связанные с автомобилями, с лодками, с оружием, с тем, с третьим, с десятым. И вот у нас как-то, как правило, у людей на яхтах заканчивается фантазия на каком-нибудь, например, не знаю, что у нас там, какой-нибудь Sunseeker. Так. Но по-настоящему дорогие вещи, они называются совсем по-другому. У Абрамовича яхта, у нас воєнний корабль самий длинний, 122 метра, а у Абрамовича яхта 160. Тобто ви хочете сказати, що насправді в українців немає фантазії щодо того, щоб мріяти про розкішне? Ну, практично ні у кого нету фантазії. Якщо чоловік, чому назвали новий русский, нові деньги, да, там, тому що, условно говоря, якщо ти живеш в Англії, у тебе у дедушки був Бентлі і там на руках какой-нибудь, не знаю, Брайтлинг, ну, вряд ли, не, Ролекс, это же новоделы, то, в принципе, тебе все равно, что выпускают другие автомобильные компании, и у тебя будет, скорее всего, дедушкин Брайтлинг, и ты в эту сторону абсолютно не смотришь, надо читать Фредерика Бекбедера и 99 франков замечательные, которые говорят о том, что я рекламщик, моя задача сделать вас несчастным, потому что счастливые люди ничего не потребляют. У нас є дуже цікавий приклад еволюції розкоші в Києві. Ми хотіли першу частину трошки поговорити саме про Феррарі. Тож, на Шотару Ставелі, якщо пам'ятаєте, у самому центрі Києва був Феррарі Стор. Це такий стор, який продавав там кепки та, мабуть, футболки. Для тих, хто не може дозволити собі справжній Феррарі, він може купити собі кепку. Так не, ось. На самом деле, це все було в Мандарині. Це називалось у нас Бермудський треугольник, кладбище погибших кораблей, тому що там одного угла, где сейчас Шанель, там был BMW и Rolls-Royce с Альпиной, чуть выше Porsche, там сейчас какой-то там полимач. Так ось, в чому еволюція розкоші? На Шотару Ставелі був недовго цей Ferrari Store на другому поверсі, потім там був Декаданс, а потім зараз там позата хата, розумієте? Отака історія. Що ми хотіли... Ну, все там напротив синагоги. Все там напротив синагоги. Що ми знаємо про продажі Ferrari насправді? Що в них був рекорд, ну, тобто за весь час їх існування, у 2019 році вони вперше продали більше, ніж
ніж 10 тисяч автомобілів, 10 131 там, за рахунок Китаю, Гонконгу, Тайваня. А у 2000-му 9119, але це не дуже, ну, велике падіння. України там взагалі немає. Серед тих автомобілів, які придбали в 2020 році, Феррарі немає. Офіційно Феррарі, як Ламборгіні, до речі, в Україні не представлені. Це про що говорить? Це збитковий бізнес взагалі для України? Звісно, просто з точки зрення налогів, ця техніка, як правило, покупається українцями, але не на українських номерах. Налоги платяться не здесь. Хоча було время, ми літали когда-то на суперкубок в Монако, коли Шахтер грав з Барселоною. И там практически возле отеля Депари и казино вся площадь была на украинских номерах. Там какие-то, ну, и подошел к нам этот человек, который мы в ресторанчике сели выпить кофе. Он говорит, а вы с Украины? Да. Он говорит, а что вы берете кредиты? Судя по машинам и номерам, у вас все у вас всего, дуже добре. Да, очень хватает. Але знаєте, за неофіційною статистикою, все ж таки в Україні ми маємо близько 160 Феррарі. В Чехії їх 300. З урахуванням там вже помічених, зареєстрованих в Україні Феррарі, близько 160. Скільки машин офіційно з них, не знаєте? Скільки ховають? Скільки ховають у гаражах? Якщо вони на номерних знаках, вони всі офіційні, просто завезені якимись определеними схемами. Ну, просто багаті люди потім і багаті, що вони вміють оптимізувати, мінімізувати цю всю. Це правда, історія, ви знаєте, ми так важко шукали взагалі володарів Феррарі в Україні, які би могли сказати нам і всі хоча кажуть, б два слова. Нам кажуть, в нас є, але ми не будемо про це говорити, тому що Феррарі потребують тиші. Що має змінитися в країні, аби ці люди не ховали свої авто? Вони повинні ходити активісти і там палити людям за заборами якусь, не знаю, собственность. Ну, отношення к собственности чужой. Должно поміняться, поскольку це пройдет не скоро. Я думаю, що і світитися вони будуть не скоро. Є дуже важливе питання щодо того, де можна їздити на Феррарі та Ламборгіні тут в Україні, але ми про це поговоримо в наступній частині. Я нагадую, що в нас в гостях автомобільний експерт Олексій Мочанов. Якого представляти не треба, бо так чутно, що це він, впевнена. І так чутно, що це він, ми повернемося після паузи. Ви будете здивовані, але в 2020 році українці офіційно придбали 12 Bentley Bentayga, 12 Rolls-Royce Cullinan, я правильно кажу все, і Ламборгіні Урус. Чи Юрус 6. Це позашляховики, такі величезні суперкари. Чи суперкарами їх не можна називати? Так, давайте не будемо про цю термінологію, ми ніколи не зможемо зрозуміти, що це. Лакшері-автівки, про які ми сьогодні говоримо з Олексієм Мачаном. Що у вас в голові? Звісно ж, каша. Так, я не можу... Це звинувачення. Це звинувачення. Що ви самі для себе не определились, що таке там... Суперкари, гіперкари і спорткари. Вы знаете, это вот примерно как у Януковича, да, вот эта вот дурня в Межигорье, ему там таскали, дарили там какие-то ружья Холланд и Холланд за 3 миллиона гривен. З Януковичем нас ще ніхто не порівнював, ви перші. Не розумію, я ж розумію, просто отношення у людей всіх одинакові. От вони посмотрели, там, Bentley, Bentayga, ну, машина, ну, куча денег, от що називати суперкаром? Я вам скажу, що, наприклад, Павел Класен делает под Ганновером автобуси. Фольксвагены, Мерседесы, которые снаружи это Мерседес В-класс, а внутри круче Майбаха, і стоїть така машина від 180 до 340 тисяч євро. Так знаєте, на що ми орієнтуємося насправді? Ми орієнтуємося на ціну. От ми знаємо, що Феррарі там найдешевший коштує 215 тисяч доларів. Це ми порахували, це 6 мільйонів 18. Ну, ви можете спокійно 18... купити Феррарі бушний за 40 тисяч можна, доларів. Можна, але ж, ви знаєте, ну це ж не розкіш, коли він не новий. Ми хочемо тільки про нове говорити. А насправді є ще історія про те, що ну, був такий час, коли Bentley були популярні в Україні, ось чомусь, так? Також... Я кажу, чомусь, тому що це великолепна машина, це произведення інженерного іскусства, це дуже качественна техніка, яка откатана на Volkswagen, а потім превратилась в Bentley. Я розказував, чим мені подобається історія, коли чемпіон міра Формули-1 Найджел Менселл, его лишили прав, ему надо было их вернуть, он пришел в суд, значит, попросил его извинить, сказал, что превысил скорость, потому что в Bentley так тихо, что слышно часы, и он не понял, что он быстро едет, суд удалился на совещание, это не анекдот, пришли через 15 минут, сказали, что они запросили завод в Крю, где делается Bentley,
И выяснили, что даже в самой дешевой комплектации Bentley снабжается спидометром, поэтому в его просьбе отказано и будет без прав, ну, столько, сколько назначил первый судья. Но люди платят за имя, за легенду, а имена делают все для того, чтобы не опорочить свою вот эту вот часть. Почему популярный Lamborghini, я не могу себе представить. Нет, що, поганий, да. поганий автомобіль? Ну, не знаю, почему не поганий, ну, трактора. Ну, а люди, же, а люди ще платять за зручність, да? За, ну, там, удобство. І за якісь такі маленькі речі, які їм надають відчуття ось цієї розкоші. Ось, але чи можна за це платити сотні тисяч доларів, ну, які відрізняють там лакшері марки і авто думаю, від звичайних? Я думаю, що нас вряд ли там слушають люди, які поставили задачу там купити какой-нибудь, не знаю, суперкар Bugatti Veyron. Ви що думаєте, Памела Андерсон, вона може купити? Вона наша постійна слухачка, вона відмовилася від соцмереж після нашої програми. На самом деле, є дуже проста вещь, можна прилететь в Дубай, заказати номер в отелі Парус, і для тех, хто имеет как бы, там резерв, подгоняют туда, можно там, скажем, за день прокатиться на том же Вероне, можно прокатиться на Феррари Ламборгини, потратить на это 20 тысяч долларов, но не тратить миллион. Да, до речі, в Дубаї можна купити номер собі, да, взагалі, найдорожчі номери на авто, саме продаються там за аукціоном, і це також дуже цікава історія. Чому так не роблять в Україні, на вашу думку? Можна ж просто купити собі 7-7-7. Ти маєш на увазі номери там, автомобільні? Да, да, да. Так продають. Там офіційно. У нас сімерки офіційно, там 3-0 стоять денег. Да? Ну так, в нас це є, ти можеш написати там, типу, Янукович. Нет, ну, типу, ти можеш написати любой номер, но ти можеш поставити на свою машину там 301, це стоїть офіційно, по-моєму, 27 тисяч гривень. Слухайте, ну, насправді, за мільйон доларів ми не відповіли на питання, я не поставив це запитання. Де ж їздити в Україні? Якщо там в Києві у нас три дороги, де можна проїхати з таким кліренсом, не знаю, чи можна переміщатися між містами. Де у мріях, в гаражі. Де ці люди їздять? Наверное, поэтому и покупают Ментайгу, Урус там, и Кулинан, потому что клиринг. На самом деле, я вам скажу, что там Rolls-Royce, Ferrari, Porsche особенно, очень хорошо себя ведут на наших дорогах, лучше, чем Deo Lanos. Знаешь, хороший был анекдот, когда Lanos остановился на светофоре, справа стояла Ferrari F50, открытая. Кстати, очень красиво называется она F-Quaranta, F-Cinquanta, вот эти их названия для тех, кто, по-настоящему итальянские. Дуже красивый, итальянская мова красиво, так. Вот. И водитель пока красный свет говорит, мужик, как машина называется? Он говорит, Феррари. Скажи честно, тачкой доволен, что-то, смотрю, их не очень хорошо покупают. Знаете, у нас есть статистика. Ні-ні, я перепрошую, що перебиваю, але я маю це сказати, що, наприклад, якщо, ну, типу, рекордні продажі Bentley у 2020 році, це, типу, 11206 машин, так? Вони більше за 101 рік, більше не продавали за рік. Але найпопулярніше авто це, ну, у світі, це Toyota Corolla. І в 2019-му вони продали 1 483 120 машин. Я знаю, я маю на увазі, щоб наші слухачі розуміли порядок. Ну, типу... Але якщо не про Bentley і не про позашляховики, Bentley Continental F. С 7 штук в минулому році в Україні продали. Все ж таки вони користуються популярністю, а ми не дочекались відповіді, де ж їздити на цих авто. Їздять такі машини прекрасно по... Влітку. По різним дорогам. Ні, чому? Ну, зимою просто їх бояться, що хто-небудь заєде, поскользнеться, там, стукне в двері, їх треба сильно страхувати, тому що ти розумієш, що якщо ти заєдеш в двері Кулінану, ну, скорее всего, будуть проблеми. Придется продавать там трехкомнатну на Березниках, если ты не застрахован. Поэтому... Якщо вони два є. Кулінана купили в минулому році, Rolls-Royce, да? Ну, да? Я думаю, що купили більше, просто... Офіційна статистика каже, они що два. Вони всі офіційні, але купили, наверное, більше, просто по-другому завезли. Угу. А що вони потім, для того, щоб поїхати в Монако, вони їх кораблями, самолітами, літаками, типу, транспортують, чи що вони роблять? Хто-то своїм ходом доїжджає, хто-то на прицеп грузить. Це не проблема зовсім. О, на прицепах. Ну, це не дуже розкішно їхати на прицепі. Окей, ми повернемося після невеличкої паузи. Ви не представляєте себе просто, які розкошні бувають прицепи. Зараз ми про це поговоримо. У нас в гостях Олексій Мочанов, він є автомобільним експертом. Сьогодні ми говоримо про статусні оці розкішні авто.
Це програма «Це розкіш». Програма «Це розкіш», наша програма, сподівається на те, що нас все ж таки слухають і в розкошних тачках. Про них ми сьогодні говоримо. Що саме розкошні лакшері, суперкари, ми вже так упустили. З Олексієм Мочановим продовжуємо розмову. До речі, про «Феррарі» ми тут закінчили. Нам стало відомо, що вони заробляють тільки на продажі одного авто в, думайтесь, 926 разів більше, ніж просто продаж одного Нісану. За які саме такі технічні навороти вони мають заробляти такі величезні гроші, на вашу думку? Маржу, так. Це тільки ім'я, історія, традиція, чи щось все ж таки технічне, предметне? Ну, ти ж треба розуміти, що ім'я якраз це є традиції, це техніка, це знання, це інженерні решения, большие моторы, прекрасная кожа, ручная работа. Феррари, на самом деле, я был на заводе, там между двумя точками прямая не проводится. Но кривое – это свидетельство вот этого ручного пошива. За что мне больше нравится Porsche, потому что там все ровненько, я как-то доверяю. Там на Porsche ехать 300 не страшно, а на Феррари страшновато. Хотя, в принципе, вот мне удавалось ездить в Монце на кубковой Феррари 430-й. И на гоночном треке эта машина великолепна, просто по эмоциям, которые она дарит. Я не знаю, зачем она нужна, вот просто каждый день там ездить на работу с работы, перед кем выпендриваться, но с точки зрения езды, вот то, ради чего она сделана, когда эта скаковая лошадь попадает на ипподром, а ты наездник, это по-настоящему клево. А кататься на ней без кончи заспы на Печерське обратно, це, конечно, дурня. Ми насправді хотіли спитати з приводу того, щоб повипендрюватися. Ну, є такий стереотип, що такий спортивна тачка, що це ознака там кризи середнього віку. Ну, ми розуміємо, що робить чоловік під час кризи середнього віку, типу стереотип. Він розлучується зі старою дружиною, заводить собі молоду коханку, купує собі спортивний автомобіль, може змінює роботу. Ну, це якщо він вже успішний. Ты навязываешь стереотипы троечины и борщевовки. Ну, это глупость абсолютно. Я скажу, когда-то у нас считалось там бычеством иметь телефон Верту, а я могу сказать, что не зря были там Верту Феррари, Верту Порше, потому что если у тебя тормоза на автомобиле стоят 12 тысяч долларов, только тормоза, то для тебя, дурня, это телефон Nokia 8820. Ну, это глупость. И тебе нормально иметь телефон за 6 тысяч, например, да, которым можно подровнять там какой-то зазор, там, кинуть кому-то в спину. И вот приезжаешь на Нюрбургринг, где вот собираются люди на эти 3 дни, и видишь, что все то, что у нас обгажено средствами массовой дезинформации тут, там прекрасно себя чувствуют. Люди пьют пиво вечером, утром, днем. Так це насправді про це і мова. В Україні взагалі є такі там клуби, де абсолютно нормальне ставлення, де відкрито люди, не хизуючись своїми статками, проживають гідно. Ось це все розкішне життя. Я також розумію, про що ви говорите там. Звісно, є, але просто вони к себе не пускають. Смотри, от я коли-то удивлявся, да, чому там портфель може стоїти непонятні деньги, ручка, Монблан, там каких-то дурних денег. У богатого человека все, до чего он дотрагивается руками, стоит в 10 раз дороже, чем может себе представить нормальный человек. У тебя квартира там, я условно говорю, там за 50 тысяч долларов, у него за 500. У тебя машина за 20 тысяч долларов, у него за 200. Да, там, у тебя ручка за 10 долларов, у него там за 1000. Портфель, одежда, рубашки. Кто-то говорит, я бы никогда в жизни там не одел на себя там, штаны или да. костюм, который стоит там 18 тысяч евро, как Бриони. А для этого человека, это вот он на какой-то уровень улетел. А навіщо? Чому він не може бути з ручкою за 10 доларів? Так, многие из них сейчас уже к этому переходят, но просто раньше, когда старые деньги, если ты выходишь на какой-то определенный уровень, ты не можешь приехать на Nissan Leaf. Потом вот появились люди, которые носят Rolex, да, там такие, как Абрамович, да, или там спортсмены. Зараз вони носять Apple Watch, ну, якщо ми подивимось, або, знаєте, там європейські чиновники, які ходять з Casio там, ну, і нічого страшного не бачать. Ангела Меркель сейчас покинула позицию главы партии, когда ей спросили, почему она так часто повторяется в нарядах, она говорит, я чиновник, а не модель. Поэтому, ну, вот она себе в чем жила,
потім за всю цю свою я хочу повернутися, і закінчила свою кар'єру. Вась, я перепрошую, я хочу повернутися до кризи середнього віку, що це насправді не є борщагівський стереотип, що це більше європейський, американський, тому що, ну, типу, живучи на Борщагівці, ну, навряд чи ви потім зможете собі там в 45-50 років придбати Феррарі і розлучитися, да, з дружиною ви можете, а Феррарі ні. Люди мечтають о другому, вони їздять на, я условно говорю, там, на Шкоді Фабі, а мечтають о Шкоді Октавії РС. Ну і все. Ну, але ви ж не будете сперечатися, що більш за все купують розкошні тачки чоловіки, яким за 40? Ось, просто к 40 годам ти наконец-то можеш собі це дозволити, тому що ти заработав. Але, ну, це трапляється тільки з чоловіками. Мажор. Знаєте, от ми говорили, готуючись до програми, що дійсно, ну ви знаєте якусь жінку, яка б купила собі у році за 40? Дуже просто. Коли тобі мало років, там 18, ти із 100 доларів 10 тратиш на макіяж, а 90 на розлікухи, на шампусики, на третє, на десяте. А коли тобі 40 років, ти з 100 доларів 95 тратиш на макіяж, тому що дуже багато хочуть, к сожалению, виглядіти так же, як в 20, і не вміють красиво і постепенно старіти. Я не згоден. Але не хочуть купити дорогу тачку, бо це прерогатива чоловіків. І ось це такий дивний гендерний все ж таки розлом виходить, що спортивні круті тачки, вони цікавлять тільки чоловіків, ну не жінок. Бентлі дарують, там, Феррарі, Роллс-Ройс, якщо ви їх знайдете у жінки, то це, у жінки, то це подаровані тачки. Вони самі, ну я не знаю, що можна, який характер, ну, треба мати, аби хотіти і купити собі спортивну тачку. Деньги на Феррарі, а жінка ищет мужика уже з Феррарі, який може подарити. Ну, це так. Слушай, у кого какой кризис? Ну, понятно, что там, если, условно говоря, в 30 лет ума нет, уже не будет, если в 40 лет денег нет, уже и не будет. Поэтому пытаются люди, мне кажется, трудности перевода были этот фильм, когда у Мюррея спрашивают, сколько тебе лет? Он говорит, 40. Porsche купил? Такой вот показатель, да? Так, ну, тому, там, що ти... це, тому що це чоловік у кризі середнього віку, про це насправді фільм. Ми повернемося після невеличкої паузи. Я не представляю, скільки тобі років, мені 52, і я не розумію, що таке кризі середнього. У мене середній возраст, або він ще не наступив? Вже середній, так. От що ж з кризисом? Подотстав він як-то. Може, а Porsche був. Може трошечки. Ми повернемося до цієї теми або до інших після паузи. Програма «Це розкіш». В гостях Олексій Мачанов, автомобільний експерт. Говоримо про розкішні автомобілі. В нас гость дуже поважний Олексій Мочанов, автомобільний експерт. Є така тема про те, що ці розкішні автомобілі, ці розкішні бренди автомобільні, що вони не дуже насправді, як це сказати, поспівають за часом. Так? Ну, мається на увазі, що, ну, це традиційні виробництва, вони працюють на бензині, але є в нас виключення. Виключення у виді Бентлі. Так, це Бентлі, які сказали, що вони будуть повністю електрифікованими до 2030 року. Ребята, нельзя настільки бути не готовими к ефіру. Porsche давним-давно робить Taycan. А ми про Porsche не говоримо сьогодні. А ми говоримо про те, що серйозні компанії, які стоять больших денег, вони давно дивляться в сторону водорода. Ні, ми це знаємо. Ми говоримо про Феррарі, Ламборгіні та Бентлі. Спортивні кари, вони ж поки що не робляться електричними. Ну, я повторяюсь, є Taycan, який стартує, у нього менше 3 секунд до 100 км в час. У нього потрясаюча управляємость. Він їздить там по Нюрбургрингу, що дурною. У них же є 919-та, по-моєму, гібридна машина, яка там поставила рекорд скорості. Ну, Porsche – це один із... Це самий масовий суперкар, але одна із самих серйозних... автомобильных компаний в мире, у них 30 тысяч побед в спорте, у них 15 побед с мотором Формулы 1, у них 2, ну, так, 2 победы на великовой машине. Але в рамках нашої програми це не розкіш, розумієте? Це не розкіш в рамках нашої програми. Тому що Феррарі, я сьогодні прочитав, насправді, знаєте, звіт цього CEO Ендрю Елкана, CEO Феррарі, перед його акціонерами, і він там говорив те, чим він вихвалявся. Він казав, що минулого року вони в тисячний раз перемогли у Формулі 1. Ну, там щось, мабуть, якісь етапи, так? Тож, тому для нас Феррарі – це розкіш, що це вони перемагають тисячу разів, а Porsche, скільки там ви сказали? Ну, не Porsche, це... а Porsche – це раз, окей. А два Porsche побіждали, і Феррарі в тому числі держали в коленопреклоненій позі, коли їздили, але потім компанія Porsche посчитала, що вони не хочуть робити автомобілі на півтора часа. Вони хочуть їздити 24 часа Лімана виігрувати, тому що вони хочуть робити техніку, которые доверяют люди, которые покупают за бешеные деньги автомобиль не для того, чтобы он поломался. Потому что владелец Феррари,
в то время, про которое говорит вот этот уважаемый вами маркетолог, непонятно что, ты на Феррари 2 дня ездил, неделю искал, что там сломалось, потом месяц искал запчасти, 3 месяца их ждал, месяц ремонтировал, і от у тебе ті 3 виїзди в год якраз і буде. Але все ж таки, закінчуючи тему електрифікації, майбутнє за гібридами в цьому класі авто, чи все ж таки вони всі, на вашу думку, можуть перейти на електро? Та не буде планета це переходити на електричество. Я вважаю, кстати, що Ілон Маск – большая скотина, і он открыл ящик Пандоры очень серьезный, потому что раньше для того, чтобы разогнаться до 100 км в час за 3 секунды и быстрее, ты должен был заплатить 1 000 000 денег или купить себе литровый байк, ну, на который ты боишься так садиться и нажимать. Надо учиться много лет и ездить на мотоциклах попроще. А потом ты приходишь вот к этому моменту, потом тебе жалко, ну, разбить 1 000 000. А на сегодняшний день ты можешь сесть в Теслу или в тот же Тайкан, и разогнаться с этой скоростью уже всего лишь за 200 тысяч долларов. Ну да, это как бы дорого, но это уже не 1 000 000. И количество дебилов, которые могут себе это позволить, оно прям вот в геометрической прогрессии выросло. Тобто проблема в тому, що вони стали набагато швидше. Ну, вони стали, скорость стала намного доступнее, да, и она стала доступнее не очень осторожным и аккуратным людям. Потому что раньше это могли себе позволить, там, ну, папа купил сыну, да, там, такой, ну, мажорчику, да, но мажорчик все-таки папу побавился. Сейчас там может себе менеджер среднего звена купить себе не новую Теслу и полететь, как Мюнхгаузен на ядре на Луну. І це плохо. Ну, а якщо казати про Lamborghini, які вигадали оцей Urus, да, який вважається все ж таки більш демократизованою моделлю. Їх, до речі, 6 штук купили в минулому році. Вони в Україні. Вони тут нічого не змінювали радикально в цьому. Вони ж все ж таки зменшили таку статусність свою. Ну, количество Tesla и Lamborghini всех вместе с Urus, я думаю, даже сравнивать нет смысла. Нет, речь идет о том, что, ну, дорогой тачкой, да, там, роскошью, это не Ferrari, это не Bentley, это не Lamborghini, не Porsche. Они мечтали бы продавать, как Porsche, так много. Ну, там, BMW Alpina продает 800 машин, например, в год, вся BMW. Mm-hmm. Альпина, которая находится в городе Бухло, очень смешно, под Мюнхен. И они бы, конечно, хотели продавать столько, сколько BMW продает M-ок своих. Но Альпина очень дорогая, там, козырная машина. А со стороны BMW и BMW. Ну, как бы это не выпендрешь. Просто повторюсь, что основная продажа – это же вот США, арабы, ну, так, китайцы, потому что они очень любят хвастаться достатком, да, каким-то. Ух ты! А в Европе это все поменьше, потому что люди считают, что если ты... Меня когда-то поймали в Германии на Porsche, а я был журналистом на тесте под Дрезденом, и спросили, такой молодой уже стоматолог, я говорю, в смысле, ну, у нас на 911-х ездят. Тихие стоматологи, зрозуміло. Стоматологи на Lamborghini сутенеры, да, там на Ferrari какие-то там бандиты, наркоторговцы. В общем, полиция, если видит дорогой автомобиль и не соответствующее этому статусу лицо, очень довго з тобою розбирається, вдруг ти її угнав. В нас теж саме, тільки стоматологи, мабуть, трошки на дешевших автомобілях їздять. Ми маємо підбивати якісь підсумки, що з того, що ми зрозуміли, що люди будуть купувати, ну, все це росте, тому що там у Rolls-Royce рекорд продажів. Ви для своїх радіослухачів все-таки, ну, по яким параметрам автомобиль может считаться тільки скільки лакшери. Він коштує. От він скільки він а коштує. А скільки він должен коштувати, щоб стати класом? От дивіться, в нас є ціна... Від 200 тисяч доларів, так? 220. Ми порахували найдешевший Феррарі, новий, який можна придбати за 220 тисяч доларів. Оце для нас поріг того, що це що є русські. Ну, у Porsche таких машин 3, наприклад. Добре, я зрозумів, що ви дуже любите Porsche, ви дуже багато разів його згадували. Я пытаюсь просто понять, вот эту вот кашу ваша Елена гречневая или сечка. Я думаю, що... Що ми обсуждали? Я думаю, ще раз нашу програму на подкастах, можна це буде зрозуміти. Але ми все ж таки дякуємо вам дуже за те, що ви нам роз'яснили деякі речі, в яких ми абсолютно не тямимо. Дякуємо вам, Олексію. Так, це був Олексій Мочанов, автомобільний експерт. Він нас назвав Януковичем, нашу логіку борщагівською. Не надо вкладувати мені в уста то, що я не говорив. Я сказав, що у Януковича підход к розкоші був
Лишь бы блестело. Мы такі ж самі. Добре, дуже вам дякуємо. От видите, поэтому это самопризнание. Дуже вам дякую. Ми повернемося наступного тижня і будемо говорити про вертольоти.